Одеський набат – новий творчий доробок Валентина Симоненка. Герой України, перший голова Рахункової палати з 14-річним стажем роботи, презентував свою книгу друзям, парламентарям, колишнім колегам, землякам-одеситам у свій ювілейний 80-й рік народження. Однак це не мемуари, не сповідь автора за певний відрізок життя, а справжнє откровення про ті незворотні процеси, які відбуваються у рідній Одесі та в Україні, зокрема. Валентин Симоненко зізнається – все частіше у державі проваджуються руйнівні реформи. Я спомнив слова «Возродим Одесу, поможемо Україні», а може бути і другим городам, ближайшим нашим городам. І тоді появилась мисль, або появився так називаємо проєкт, або як ми говоримо, який називається «Одеський набат». Одеса вже не та, якою вона була за часів трудової діяльності Симоненка. І на такі суворі оцінки автор має повне моральне право. Адже він має колосальний досвід. 10 років на виробництві, стільки ж на керівних посадах Одеси, робота в уряді та у 3 скликаннях Верховної Ради України. Тож професійна діяльність і визначила зміст книги. Коли він був головою Рахункової палати, то, власне кажучи, це була зразкова структура, яка зробила аналіз життя держави. Він зумів створити цю структуру такою, як вона передбачена була в Конституції. Я є послідовником Валентина Константиновича. Ми інколи споримо, дискутуємо, але в нас є одне бачення розвитку Рахункової палати. Я дуже радий, що воно з нас співпадає. Так, зараз я долучаю багато наших міжнародних партнерів. Інколи ми дискутуємо, як, в який спосіб повинно розвиватися Рахункова палата. Але в загальному він, мені подобається лише одна його теза, коли він заходить, каже, знаєш, мені не стидно. Своїм одеським набатом автор не просто б'є на сполох. Його книга – це своєрідна інструкція з пропозиціями та механізмами про те, як зупинити руйнівні процеси в країні та, зрештою, стати на шлях розвитку і творення. Він – та людина, яка підкорює вершини, справжні вершини. Як альпініст я маю декілька його подарунків, його фотографій, які він зробив на вершинах Евересту, зокрема. Тож бажаємо ювіляру, до того ж, ще й заслуженому тренеру України з альпінізму, підкорити ще не один Еверест.